Герой – це той, хто стоїть на передовій, захищає свої землі та свій дім. Герой – це той, хто володіє новітніми технологіями для захисту країни. Герой – це той, хто завжди йде вперед, незважаючи на небезпеку. Герой – це той, хто рятує життя навіть під вогнем. Герой – це той, хто веде бойову машину в бій заради нашої перемоги. Ставай героєм сьогодні! Приєднуйся до лав Збройних сил України! Слава Україні! Героям слава!